318-й дом крышу половину снесло, 304-й дом прилетело, в 298-й два прилета, потом вот в 300-й вообще там три этажа полностью обрушило. Сергій розповідає про будинки у своєму мікрорайоні. Каже, нікуди не виїжджав з початку війни і всі жахи, що тут відбувалися ще кілька місяців тому, добре пам'ятає. Тоді місцеві проводили дні та ночі у підвалах. Подъезда убили человека, да. Он не успел вскочить в подъезд, вот. Поэтому пострадавшие были на районе. Возле 94-го погиб человек, возле 96-го, это возле нашего дома погиб человек. Но, ну, честно говорю, мы не выходили, потому что, ну, нас бомбили здесь чуть ли не каждые 10-15 минут. З початку вторгнення більшість місцевих виїхала, розповідає Інна. А деякі з них залишили своїх тварин напризволяще. Вот последнего я подобрала, он вообще никакой, этот веслоухий вообще, видно, и морально подавленный, и такой весь в очень плохом состоянии. Эту вот выбросили, она беременная была, вот, родила двоих, и они умерли вообще. Мы за время войны, но это мы только похоронили 9 котов. Жінка нараховує близько 50 бездомних котів, що мешкають у цьому мікрорайоні. Інна разом із знайомими почала їх кормити, деяких взяла під власну опіку. З кормом для чотирилапих допомагають волонтери. Ми кормили в війну кожне утро, тепер вечором, в 7 часов вечора, і друга жінка утром в 6 часов кормить. Нині люди поступово повертаються додому. Багато хто перечекав найзапекліші місяці у безпечніших регіонах України. Та за цей час війна не закінчилася, тому люди були змушені повертатися з гостювань додому під обстріли. Олександр, наприклад, взагалі кілька місяців проживав на роботі в іншому районі Харкова. Уехал 27-го, как началось, на работу, и больше не смог приехать, потому что не пристал ходить транспорт. И жил на работе на основе. Ориентировочно месяца три, потом начал ходить транспорт по Харькову, и я вернулся. Значно гірше тим, хто виїхав із вцілілої квартири, а повернувся у розтрощену. Досить часто житло руйнують не ракети чи снаряди, а пожежі, які виникають внаслідок влучань. Деякі квартири тут наче покинуті оселі в Чорнобилі. Тікаючи від війни, люди забирали лише найцінніші речі, а все інше залишали вдома. Ось тут, судячи з усього, проживали діти. Атлас «Історія України», 7 клас. Та й загалом, судячи з кількості зошитів та інших навчальних матеріалів, той, хто сидів і навчався за цим столом, збирався добре закінчити навчальний рік. Зараз місцевих на вулиці можна зустріти значно частіше. Щоденно вони вишуковуються в чергу за гуманітарною допомогою. Проживають вже в квартирах, але ночують деякі з них й досі в підвалах. Тамарі 70 років і за своє життя, бідкається пенсіонерка, важчих часів, ніж зараз, у неї не було. Ні. Ні фінансово не було, у мене складніше, ні морально, ні було совершенно. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».